1 серпня у галереї «Артсвіт» відбувся перформанс Катерини Мамчур. Дійство стало відображенням емоцій авторки від вірша Сергія Жадана «Вона відчуває животом теплий потік». До перформансу долучилися всі відвідувачі галереї. На перформанс до Каті Мамчур прийшла через те, що вона є незмінною, улюбленою моделлю моєю в бренді. Сподіваюся, вперше побачити не на відеозйомці, а вживу Катю. І до того, що вона обіцяла, що буде якась там контакти з глядачами. Я не дуже люблю, коли відбуваються контакти з глядачами, але ж треба виходити з зони комфорту, і тому подивимося, що буде. Моя найголовніша задача – це те, щоб вони відчули, щоб в них викликати емоції. Ось, і я думаю, що ми зможемо це зробити. Відвідувачі галереї розділилися на три команди і по черзі крокували за підсказками, намальованими на підлозі. Усе дійство фіксувалося на камеру. Далі авторка перформансу планує подивитися це відео та за емоціями його учасників написати власний вірш. Мені здається, що творчість – це єдине, що відрізняє людину від тварини, тому це невід'ємна складова, яка має розвиватись, і творче креативне мислення. Це те, похідна від цього, це вже технології. Я хочу і далі розвиватися у перформансі, тобто мене це дуже цікавить, і я сподіваюся, що я зможу стати дуже хорошою перформеркою. Катерина наголошує, з дитинства займається творчістю. Основний напрямок – перформанс. Адже саме за допомогою нього можна показати будь-яку проблему сучасного суспільства. До музики я не дійшла, але це було 11 років, ні, 12 років хореографії та малювання з дитинства. Тобто я взагалі з дитинства у мистецтві. Ти можеш йти кудись, там, читати щось, дізнаватися, якісь новини, або тебе щось обурює. І оці такі штуки у житті, вони, ти не можеш на них не реагувати. Ти починаєш думати, а що я можу зробити з цією проблематикою чи тематикою перформансу. Поезія та перформанс мають між собою дуже тісний зв'язок. Ці обидва види мистецтва поєднані тим, що вони допомагають зрозуміти усю жорстокість та красу цієї реальності. Тож, якщо ви полюбляєте сучасне мистецтво, слідкуйте за творчістю дніпровської перформерки Катерини Мамчур.